У центрі Миколаєва невідомі зламали два молодих дерева в сквері серця міста. У Миколаєві презентували книгу захисника Донецького аеропорту Олександра Трещенка «Життя після 16:30». В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії для вас сьогодні працює Євгенія Голубова. Протягом прямого ефіру на екранах ви бачитимете нашу електронну адресу, по якій зможете звертатись до редакції, а також посилання на наш ютуб-канал та сторінку мережі Фейсбук. Доброго ранку! У центрі Миколаєва невідомі зламали два молодих дерева у сквері серця міста. Про це повідомляє Марія Луг у групі «Зелений Миколаїв» в соцмережі Фейсбук. Пише, знову зламали молоді дерева, які вже не виростуть. Не знаю, що у цих людей не так з головою, з руками, з душею. Все ж в нашому місті необхідно захищати і підв'язувати їх. І у Миколаєві презентували книгу захисника Донецького аеропорту Олександра Терещенка «Життя після 16:30». До війни чоловік працював відеооператором на одному з миколаївських телеканалів, а нині – заступник начальника Академії патрульної поліції. Свої історії, які публікував у соціальній мережі та які згодом увійшли у книгу «Життя після 16:30», Олександр Терещенко називає «маячнею». Я перше таке писав своє, якби слова від автора, які є в книзі, що я так досить спокійно відносився до цих лавр письменництва, не намагався там щось. Ну, от приходить мені, я пишу, і, можливо, люди, ті самі, які ось, коли ви мене запитували, які в подібній ситуації, яким важко жити, що вони почитають, і, можливо, хтось зробить для себе якийсь висновок, що можна навіть в такому стані, навіть без двох рук, жити і отримувати задоволення від життя. І це мені буде важливіше, ніж продасться там 100 тисяч книг. Олександр Терещенко каже, 16:30 – це той час, який розділив його життя на до та після. 16:30 – це той час, який написали на мені моєю ж кров'ю, коли наклали на мене жгути, тому що жгути треба знімати через 2 години. І після 16:30 пішов зовсім інший відлік, зовсім інше життя, і це я намагався показати в книзі. Це роздуми філософські, якісь, можливо, моя, як я намагаюся справлятися з тими, з тою ж депресією, з іншими, з такими своїми почуттями різними. Розпочали презентацію з показу відеокадрів з передової з Донецького литовища. Потім прослухали уривок із книги. Всі твої сподівання та мрії не більше, ніж дитяча розфарбовка, в якій, що б ти не розфарбовував, які б кольори не використовував, все одно вийде картина лише з одним сенсом для оточуючих. Господи, як же у мене все добре. Миколаївська школярка Владислава Скорик присвятила пісню Олександру Терещенку. Вернешся в думках сумуєш. Із виходом книги Олександра Терещенка привітали друзі та колеги, серед них журналістка Ірина Заїка. Жінка каже, попри роботу в одній сфері, познайомились лише після поранення Олександра, під час зйомки відеосюжету. Коли ми почали працювати, це було щось неймовірне, тому що попри те, що наша перша зустріч, Олександр був ще без протезів, тобто він без рук, він з цим скаліченим оком, він був настільки іронічний, настільки позитивний, він так якось реагував на все і розповідав, що зникли будь-які якісь перепони в спілкуванні. Це дійсно мене дуже вразило. Ветеран антитерористичної операції Сергій Гусіді каже, читав нариси у Фейсбуці та закликав побратима Олександра писати більше. Цікаво, цікаво, захоплюю. Що ж там далі? Розв'язка, як автор, побратим ставиться до ситуації, до проблеми, як він це вирішує. Тому що я з ним пройшов війну, я був там, де він був в аеропорту, і мені було цікаво, як же людина себе реабілітує. Це гарна методичка, він сказав, що можна застосовувати як методичку, я думаю, я буду його застосовувати. До книги «Життя після 16:30» увійшло 38 коротких оповідань, ще 5 не встигли до друку. Тож автор каже, не виключно буде друга книга. Валентина Гурова, телевізійні новини Миколаївщини.
І на цьому ранковий блок телевізійних новин Миколаївщини завершено. Зустрінемось по обіду о 13:30. Обов'язково дочекайтесь, новин буде набагато більше.